те, що ми проводимо сьогодні, це говорить про те, що нам потрібно виховувати таланти, і нам потрібно таланти чи то в науці, чи то в освіті, чи то в поезії, чи то в медицині, в любих галузях. Їх потрібно сьогодні підтримувати. Якщо ми їх не будемо підтримувати, вони будуть виїжджати з нашої країни. А хотів би сказати до слова, що статистичні дані сьогодні кажуть, що кожен п'ятий українець має бажання виїхати з держави. Це вже є початком тієї трагедії, яку не потрібно допустити. І то, що ми сьогодні тут побачили виставку молодої художниці, це дуже-дуже інтересно. І потрібно підтримувати ці таланти, потрібно розвивати ці таланти. І то, що ми сьогодні, як я очолюю також українську громадську організацію «Рада старішин», яка саме першим статутом, в статуті записано, приділяти увагу молоді, приділяти увагу талантам. І також саме Рада старішин. Це не означає, що там повинні працювати в цій організації тільки люди з великим досвідом. Да, по-перше, великий досвід, який повинен передаватися поколінню, прийдешньому поколінню, молодим людям. І без цього досвіду не може обійтися ні одна держава, тому що він накопичений був їхнім шляхом, їхнім тернистим, можливо, шляхом, такий, який ми пройшли, післявоєнні роки, і відбудова держави була. Щоб там хто не говорив, а після війни люди були згуртовані, і саме їх і сьогодні війна повинна гуртувати людей.